Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Загинув під час звільнення Херсонщини. В обласному центрі попрощались із 34-річним Віктором Сікорським. Поверніть героїв з полону. В Хмельницькому відбулась безстрокова акція на підтримку військовополонених. Не здається сам і мотивує інших. Житель Нетішина щодня долає на візку не менше 15 кілометрів. Жінка вийшла якраз з дитиною маленькою, півтора роки, на двір. Вона заходить в квартиру, і я чую крики. Вона кричить: «Іра, до нас принесли щось від Віті». Попрощатися з 34-річним Віктором Сікорським, який загинув 1 грудня, прийшли його близькі та рідні. Сестра полеглого героя Ірина Малишева каже, до Хмельницького з Херсонщини приїхали минулого року. Ми не могли знаходитись на тій окупації, в нього була маленька дитина, в нього була дружина, вже перед мала б народжувати. В квітні минулого року ми були тут. Жінка каже, брат від мобілізації не ховався. Коли ми приїхали сюди, він відразу, звичайно, пішов до воєнкомату. Я патріотка і завжди говорила, що нам треба захищати. І він це говорив, повторював кожного разу. Але, знаєте, все одно такі були думки ще до того, як почали тільки повістки. Кажу, може, десь ми поїдемо в село, може, там нас не знайдуть. Він каже, ти що? Каже, що я своїм дітям буду казати? Каже, я в житті не буду ховатися. Його мобілізували, хоча він в армії не служив. Брат знав, за кого він воює, говорить Ірина Малишева. Він пішов і він знав, кого він буде захищати. Ми його проводжали, всі рідні, хто в нас тут є. Він був усміхнений, він йшов. І навіть, знаєте, не було ні капельки в нього, ні якоїсь сумнівів. Він знав, що він йде, знав, куди він йде. Він йшов рятувати своїх батьків, йшов для кращого майбутнього для нашої України. Віктор Сікорський загинув, захищаючи плацдарм на лівобережжі Дніпра, розповідає Ірина Малишева, поблизу села Кринки Херсонської області. Це наша батьківщина, ми звідти, з Херсонщини, біля нас, там, буквально, не знаю, 70 кілометрів до нашого рідного дому. Херсонська область, Тискадовський район, село Добропілля. Брат загинув від осколкового поранення, розповідає Ірина Малишева. Він пішов 25 листопада на вечір, він подзвонив дружині, попрощався, сказав, щоб передала батькам, що він їх дуже любить. Я не знаю, напевно, що він чував. Сказав, що йде на 10 днів. Ті хлопці, наче коли дзвонили, вони ще не вернули завдання. Були обстріли. Якось йому та осколки пройшли з боку. Через бронежилет, якось там, де не було бронежилета, пройшли і внутрішні органи ми все заділи, сказали, що смерть була раптова. Жінка каже, брат був майстром на всі руки. Він все життя працював на тракторі, в поле, він все робив, він ремонти поробив батькам, він будував хату, він все робив, за що він не береться, і машини ремонтував, і трактор, і техніку, працював він в школі сторожем. За словами Ірини Малишевої, у Віктора залишилася дружина, дві малолітні доньки, мати та батько. Поховали воїна на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні ми вкотре зібралися біля дитячого світу на нашу щоп'ятничну акцію «Поверніть героїв з полону», щоб нагадати суспільству, насамперед громадянам України, громадянам Хмельницькому, що триває війна, і війна розпочалася ще з 14-го року. Наші захисники, наші рідні, які тримали оборону Маріуполя, і зараз на даний момент перебувають в російському полоні вже півтора року. Хмельничанка Ірина розповідає, прийшла на акцію «Поверніть героїв з полону», бо вже рік шукає свого племінника, який зник безвісти. Рік ми не знаємо, чи є хлопці живі, чи немає. Так, ми віримо, що вони живі, що вони в полоні. Дуже хотіла, щоб більше людей виходили. Учасниця акції Тетяна говорить, її чоловік повернувся з полону рік тому. Але на акцію ходити не припиняє, аби підтримати тих, хто досі очікує рідних. Тому що вони стали як рідні для мене, і та боль, яка була, вона й досі є. Тому що я розумію, як тяжко. І я ні на словах, а на своєму собственному прикладі знаю, як це тяжко чекати, не знати, в яких умовах, що з твоїм рідним. На акцію «Поверніть героїв з полону» щоп'ятниці збираються переважно рідні військовослужбовців, які перебувають в полоні або безвісти зникли, говорить її координаторка Леся Стебло. В центрі Хмельницького учасники акції з плакатами закликають перехожих публікувати її в соціальних мережах. Зробіть, будь ласка, світлину. Ми просимо вас, такий маленький просто жест, жест доброї волі, щоб підтримати наших військовополонених. Зупиніться біля нас, зробіть світлину.
і розповсюдьте в своїх стрічках інформаційних. Поверніть героїв з полону. Координаторка акції говорить, від 19 серпня минулого року це 68-ма акція на підтримку захисників, що перебувають в російському полоні. Та додає, збиратимуться, поки всі військовополонені не повернуться додому. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Моя пенсія 2600. За цю пенсію ну, дуже важко. Тому цей паяк, ну, туди входить овочі, тушонка, макаронні вироби, печиво, згущенка, цукор, олія. Всі необхідні такі продукти, які на сьогоднішній день вони потрібні. О. А я дізналася випадково, тому що я тут слухачем нашого університету. Тут бачу записи, де записала подругу. Знаю, що в неї доходи невисокі, тому я її записала. Сьогодні їй прийшла допомогти цю ношу принести. Так розповідає про свою подругу пенсіонерка Віра Харчук. Вона записала її на отримання продуктового набору, який роздає міський територіальний центр соціального обслуговування. Набори видають згідно поданих заяв, каже соціальний працівник центру Микола Москальчук. До його складу входить дві пляшки олії рафінованої, свинина тушкована, горошок консервований, інша консерва – це згущене молоко. Далі йдуть крупи, рис, гречка, горох, вівсяні пластівці, рис, ой, цукор, борошно, печиво, пачка чаю і макарони. Заступниця директора Хмельницького міського територіального центру Тетяна Вовчумис каже, наразі приходить менше людей, ніж на початку року. Щоденно до нас приходять, згідно попереднього запису, 240 осіб за отриманням продуктового набору, десь 240-250 осіб, і на запис біля 100 осіб. Вартість одного продуктового пакету складає 500 гривень. Гроші на їх придбання беруть з міського бюджету, каже директор Хмельницького територіального центру соціального обслуговування Дмитро Старцун. Спочатку року, згідно рішення сесії міської ради, були виділені кошти з міського бюджету та закуплені продуктові набори. Станом на сьогоднішній день видано 23 575 продуктових наборів. До кінця року плануємо видати, дійти до цифри 26 тисяч пакетів. Право на отримання продуктового набору, каже Дмитро Старцун, мають пільгові категорії населення. Відповідно до положення, відповідно до якого ми працюємо, це люди похилого віку, люди з інвалідністю, з доходом менше двох прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. А це на сьогоднішній день становить 4186 гривень. Дмитро Старцун каже, на отримання продуктового набору також мають право важкохворі люди. Якщо в людини більший дохід за два прожиткових мінімуми, але на сьогоднішній день у неї є дороговартісне лікування або невиліковні хвороби, не дай Бог онкологія, також вона може звернутися за продуктовим набором. Для отримання продуктового набору необхідно звернутися до Хмельницького міського територіального центру. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ні дня без мандрівки, хіба що на дворі злива або сніг чи ожеледиться, каже колишній військовослужбовець, 57-річний Борис Козела з Нетішина, який подорожує вже 4 роки на кріслі колісному з ручними педалями. З квітня почав більш регулярно їздити. Бувало, що за тиждень я 6 разів був там в Стриганах. Бо таку погоду я вдома не можу сидіти, якщо гарна погода на вулиці. За його словами, він уже 26 років не підводиться на ноги після аварії та перелому хребта. Та це не заважає йому жити повноцінним життям і почуватися щасливим. Чоловік радить усім, хто втратив здатність ходити власними ногами, спробувати такий спосіб пересування і тренування. Каже, кращої релаксації і водночас заняття спортом для нього немає. Щодня долає на візку не менше 15 кілометрів, найбільше понад 120 за день. Це був його власний рекорд, каже Борис. 12 годин я крутив візок, цілий день я крутив, і якраз тоді проїхав 122 кілометри. Це найдовший мій маршрут, який я зміг проїхати за день. Їсти не хотілося. Да, тільки пив. Борис каже, останні два роки було не до рекордів, особливо, коли під час тривоги не працювали ліфти. Він з дружиною, також людиною з інвалідністю, живе в багатоповерхівці. Було трохи стрьомно, вікно дивися. Люди всі біжать у сховища, а ми з жінкою двох на візках,
Сидимо, вікно наблюдаємо, як всі бігають. Два круги я в цьому році зробив. По трасі до Славути, а потім через ліси, стригани і сюди 65 кілометрів десь виходить. Це найбільші такі цьогорічні мої дистанції. Мені в городі мало місця. Я їду десь до лісу, там інтернету нема, нічого нема. Якось більш розслаблює і від тих думок, бо багато друзів на фронті і дзвонять і розказують, що. І це, звісно, давить. Взимку Борис не виїжджає за місто. Каже, має заняття вдома. Вдома є спандери, гантелі. Стараюся, щоб руки треба в тонусі держати, так як вони в мене все. А ще вивчив фотошоп та простий монтаж і тепер створює з фото і відеозйомок з подорожей колажі та ролики. У дорозі, каже, інколи траплялися курйозні та складні ситуації, але йому завжди хтось допомагає. Я і був перевертався, але наші люди то щось. Завжди встануть, допоможуть. І колеса був пробивав, коли їздив на китайських покришках. Ну, це таке, з собою завжди маю запасні камери, підкачав і поїхав далі. Зараз Борису 57, він каже, ще зарано йому встановлювати електроколеса на свій візок. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.